Зробити світ чистішим. Івано-Франківськ долучився до всесвітньої акції з прибирання під егідою громадської організації Let's Do It Ukraine. Такий захід щороку синхронно відбувається у 150 країнах світу. Організатори кажуть, при виборі локації для наведення порядку консультувались з комунальними службами міста. І ті вказали їм на 4 найбільш проблемні ділянки. Одна з центральних, вона є біля міського озера, між дитячим розважальним центром, міським озером. Це така одна з центральних локацій. Є локація біля муніципального центру Дозвілля, там є такий забруднений район, ось де мешканці часто жаліються на те, що там дуже багато сміття, і так само молодь буде прибирати ще дамбу річки Бистриці Солотвинської до моста на Пасічну. Четвертою локацією став парк на вулиці Молодіжній. Чимало учасників прибирання самі проживають неподалік від зеленої зони. Кажуть, центральні алеї доволі чисті, але на периферії залишається чимало сміття. Тому що люди ходять по тротуарі з боку і вони собі викидають сміття, розпалюють вогонь, тут роблять собі шашлики на окраїнах парку. І це теж, ну, вони не завжди за собою прибирають, залишають сміття, і це не гарно. Тут діти малі граються, бігають, тут дуже багато пляшок розбитих, і вони можуть поранити. Координатор локації в парку на вулиці Молодіжній Сергій Сивачук каже, такі заходи показують, що відповідальність за середовище, у якому ми проживаємо, лежить на нас самих. І найбільше роботи завжди там, де найменше дивляться. Треба звертати увагу не на центральні алеї, які завжди освітлені, прибрані, такі всі, ну, підстрижені, причесані, а на периферію. І так скрізь. Тобто загалом у нас все наче дуже добре, але якщо трошки вглиб зануритись, заглянути трошки далі, за куліси там, то там ще можна знайти дуже багато сміття і роботи вистачить всім. Координатори запевняють, цьогоріч до акції долучились близько 100 волонтерів з різних молодіжних організацій міста. Також участь у прибиранні взяли і місцеві школярі. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.